тут живу.20 квітня цього року поблизу селища Великі Бірки Тернопільського району місцевими жителями було знайдено авіаційну бомбу. На місце події було направлено групу піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону управління ДСНС України у Тернопільській області для проведення очищення території, визначення кількості вибухонебезпечних предметів. Піротехнічна група управління працювала на протязі 4 діб. Під час цих робіт знайдено 23 вибухонебезпечних предмети, із них 18 авіаційних бомб вагою 100 кілограм. На місці події працює слідчо-оперативна група управління МВС в Тернопільській області, також управління ДСНС в Тернопільській області. Працівниками міліції проводиться охорона місця виявлення вибухонебезпечних предметів. Працівниками ДАІ буде організований супровід колони групи піротехнічних робіт до місця знищення вибухонебезпечних предметів. Дана подія класифікована як надзвичайна ситуація техногенного характеру об'єктового рівня. Спільно з Тернопільською районною державною адміністрацією проводиться робота щодо виділення коштів для проведення знешкодження виявлених вибухонебезпечних предметів. Вони вже будуть другу фотку звідси буде їхати. Все, ваша газон, нива і. Ага.